На подвір'ї Тячівської районної лікарні номер 1 зібралося чимало людей у білих халатах. Медики приймають вітання з нагоди професійного свята від народного депутата Василя Петьовки. Помічники народного депутата прийшли не з порожніми руками. Усі медпрацівники лікарні, а їх понад 600, з них лікарів майже сотня, отримали солодкі подарунки. Пацієнти та медпрацівники переконані, професія лікаря надважлива. Медики – це професія, яка несе за собою збереження життя, допомогу, милосердя для пацієнтів, які поступають у лікувальний заклад. Вони стоять на сторожі охорони здоров'я людей, а інколи й життя цілодобово не за важка була. Тепер люди хворіють багато. Допомагають людям. Наразі медицина та й усе суспільство переживає не найкращі часи. Проблем вистачає на всіх рівнях надання медичної допомоги. Недостатньо фінансування. Ми бачимо по закладу, як по медикаментах, по медичному обладнанні, по матеріально-технічній базі, по тих некомфортних, так скажемо, палатах. Є і війна, і важко, і економічно, і ми знаємо, які складнощі в нас є в охороні здоров'я. Які вони будні лікаря? Знають тільки самі медики та розповідають без ентузіазму. Починається робочий день, це таке слово можна сказати непредсказуємо. Не знаєш, що тебе чекає через пару хвилин. При спокійній ситуації, атмосфері, може виникати екстрені любі випадки, які треба надавати допомогу, включатися в процес роботи. Попри труднощі сучасної медицини, молодь Тячівщини обирає професію медика, керуючись радше покликанням, чим престижністю. Мені було 5 років, і я зламав руку. І мені тоді допомогли лікарі, і я дав собі обіцянку, що стану лікарем, схожим на них. І буду допомагати людям у своїй професії, реалізовуватися у своїй професії. Наразі держава виділяє на один ліжко-день на пацієнта в середньому 20 гривень 70 копійок. Це мізер порівняно з потребою у медикаментах. Пацієнти на сьогоднішній день, відверто треба сказати, вони медикаменти практично закупляють за власні кошти. Ми не маємо можливості їх забезпечити. При дороговізні вартості тих медикаментів, які потребує хворих. От такі ми ситуації. В залежній ситуації, коли, скажімо, лікар хоче, не може допомогти, а хворий хотів би покращити своє здоров'я, а також не може себе забезпечити, тому що він в такому матеріальному становищі. Матеріально-технічна база потребує оновлення, як кажуть, ще вчора. Адже медінвентар ще з радянських часів. Так, обладнання швидкі отримали від міжнародних організацій. Ремонти приблизно 20% приміщень зробили за спонсорські кошти. Жалоб на працівнику немає, тільки щоб удобства були покраще. За браком належного фінансування з боку держави усі медзаклади Тячівщини без підтримки благодійних організацій, чиновників, підприємців, небайдужих не виживають. В цьому році за сприяння Василя Васильовича Петьовки буде добудовуватися Улянська дільнича лікарня. Це лікарня, яка дасть змогу охопити більш якісною медициною, зробити її більш доступною для близько 20 тисяч мешканців Тячівського району. Тому від медичної реформи, яка стартувала в Україні, як лікарі, так і пацієнти очікують покращення на всіх рівнях. Адже кажуть, далі так нікуди. Треба щось змінювати, аби найкращі фахівці не тікали за кордон. Зміни у самій системі фінансування матеріального і оплати для медиків. До прикладу, підняли мінімальну заробітну плату. Лікар, хірург, який провчився 6 років, закінчив інтернатуру 3 роки, він зараз отримує ту мінімальну заробітну плату, таку, як і двірник. Немає тут, скажімо, стимулів для розвитку. Десь можна порозуміти, якщо рядом Словаччина, де лікар починає, що отримує вже 1200 євро.
в хорошу сторону затронули наших хворих. Вони дійсно чекають допомогу, але щоб ця допомога не заключалася, як колись в ті давні часи, тільки теплим словом, щоб той медичний працівник мав в руки, що взяти, починаючи від медичного обладнання і хоча б для невідкладних станів, щоб було для хворого медичні препарати, щоб було теплі стіни, уют, і щоб про це дбала наша Верховна Рада, наш уряд, наше Міністерство охорони здоров'я. І, звісно, заробітні плати, вони нижче всіх рівнів, молоді інтерни закінчують навчання, всі тікають в європейські країни, бо за 2500 вони аж ніяк не можуть прожити і ніяк не можуть прокормити свою сім'ю. Поки зміни на краще тільки у перспективі, приймають слова вдячності та побажання з нагоди професійного свята. Щоб лікували добре, бо це трудили з народом. Допомагають людям та дай Бог їм щастя, здоров'я. Щоб вони завжди не почували себе у ролі хворого, щоб сімейний затишок ніколи не обминав їхні домівки і вдячних їм пацієнтів. За ту працю, за ту любов, за ту ласку, яку вони віддають своїм пацієнтам, нехай для них повертається Туреція. Щоб у їхньому житті все складалося так, як вони того бажають. Тому що вони дійсно заслуговують на ці теплі слова. Варто додати, жоден медпрацівник Тячівщини, а їх понад 2500, не залишився без уваги. Помічники народного депутата відвідали усі заклади району, аби вручити смаколики та передати вітання до Дня медичного працівника від Василя Петьовки.